Благодійний фонд «Місія в Україну» продовжує будувати на Корботівці медико-соціальний реабілітаційний центр для дітей з інвалідністю. Навесні 2021 року роботи були призупинені через те, що прокуратура судилася за цю земельну ділянку з міською радою та благодійним фондом. Проте згодом прокуратура відмовилася від позовних вимог, суд закрив провадження і влітку роботи були відновлені. На якому етапі будівництва, розповіли 19 жовтня під час брифінгу. Роботи були розпочаті ще в минулому році, ще навесні. Працювали всю весну, літо, осінь. І десь в кінці зими минулої були зупинені роботи. Десь на місяців 3, майже 4. І десь на початку аж літа тільки були відновлені роботи. От станом на зараз ми маємо ось це вже. Фундаменти повністю зроблені. Перекриття у нас два. Перше зроблено повністю, друге почате. Колони першого поверху повністю зроблені, колони другого поверху, як ми бачимо, також повністю зроблені. Зараз якраз в стадії вже фінішне, останнє перекриття друге. Зроблена дренажна система і в підлозі каналізація розводки. До кінця року ми плануємо завести коробку, якщо нам нічого не буде заважати, і накрити покрівлю, щоб на зиму піти всередину, в якому далі будемо роботи. Наш підрядник взяв дуже високий темп. Ми, можливо, кілька місяців втратимо, але все-таки сподіваємося, що на початку 23-го року зможемо відкрити двері в нашого реабцентру. Проєкт нового реабілітаційного центру розробляла команда архітекторів США та України. Бачимо ось центральний вхід нашого приміщення. Повністю вся реабілітація буде знаходитись на одному поверсі, тому що для діток, яким важко пересуватись, які візочку, вони мають мати рівну поверхню. Вся реабілітація – це ось це крило, ось ви бачите його візуально. Це наша медична амбулаторія, це класи для спецосвіти, наша соціальна реабілітація і фізична реабілітація, терапія. Це ось ця частинка. Загальна вартість проєкту – 81 мільйон гривень. Для його реалізації задіяні іноземні донори. За словами міського голови, в планах покращити інфраструктуру навколо ділянки, де будується центр. Приблизно через 10 днів вже починають інвестори, які будують ці будинки. В нього обов'язково записано будівництво бульвара, і вони починають робити цю дорогу. Інші там моменти, там підключення до води – це вже наша справа. Як міста. Взагалі міська влада не вкладає кошти, ми допоможемо там комунікаціями, але всі кошти вкладають фонд, саме американські лікарі. Благодійний фонд «Місія в Україну» безкоштовно надає послуги реабілітації для 300 дітей щороку. Новий реабілітаційний центр дасть змогу допомогти більшій кількості дітей. В майбутньому сподіваємось хоча б вдвічі збільшити кількість діток, можливо більше. Зараз на реабілітації в нас 300 діток. Допомагаємо, у нас на обліку 600 родин. Не пропускай важливі новини. Підписуйся на Житомир.Інфо у Телеграм. Оперативне інформування про головні події та дайджест цікавих новин щовечора. Спишемось. Житомир.Інфо. Дізнавайся новини першим.